ви безперечно пам'ятаєте, що найдавнішим виявом мистецтва слова у кожного народу є усно-поетична творчість або фольклор. Ми вже говорили про те, що український фольклор – явище унікальне, адже він не перестає вражати впродовж століть. Здається, ви все знаєте про колядки. Самі цих пісень знаєте, самі їх співаєте, чуєте щороку, але, напевне, не замислювалися про те, що виконання колядок в українській традиції є персоналізованим. Гурти колядників, коли приходять у двір, вони співають колядки і господарю, і господині, і малим дітям, тобто усім, хто живе у цій оселі. Ось, наприклад, колядка для дівчини починалася такими словами. Пава ходила, пір'я губила. Святий вечір. Дівчина ходила, пір'я збирала. Святий вечір. Пір'я збирала, в рукав складала. Святий вечір. З рукава брала, віночок плела. Святий вечір. Незрозуміло, чого більше в цих словах. Чи урочистості, святковості, чи радше казки. Чар народного твору у тому, що і свято, і казка завжди в ньому є. Кожен знайде те, що хоче побачити. Власне, фольклор вражає і поетичною досконалістю, і майстерністю добору художніх засобів, про які ми сьогодні поговоримо. Ви пам'ятаєте зі шкільного курсу української мови та літератури, що художні засоби або тропи – це образні засоби мови, які ґрунтуються на вживанні слів у переносному значенні. В основі фольклорних творів лежить своєрідна образність, яка робить їх упізнаваними, оригінальними і водночас зрозумілими, здатними справляти вплив на дуже різних людей. Багато художніх образів з народних творів називають архетипами, тобто такими образами, що передаються у спадок від покоління до покоління. Джерелом цих образів є українська природа, реалії українського життя, про що дуже тонко зауважила Ліна Костенко у відомому вам вірші «Український альфреско». Над шляхом, при долині, біля старого граба, де біла-біла хатка стоїть на самоті. Живе там дід та баба, і курочка в них ряба. Вона, мабуть, несе їм яєчка золоті. Там повен двір любистку, цвітуть такі жоржини, і вишні чорноокі стоять до холодів. Хитаються патлашки уздовж сії стежини, і стомлений лелека спускається на хлів. Чиєсь дитя приходить, беруть його на руки, а потім довго-довго на призбіще сидять. Я знаю, дід та баба – це коли є онуки, а в них сусідські діти шовковицю їдять. Дорога й дорога лежить за гарбузами, і хтось до кого їде тим шляхом золотим. Остання в світі казка сидить під образами, навшпиньки виглядають жоржини через тин. З уроків української мови та літератури ви знаєте чимало художніх засобів. Епітети, метафори, порівняння, гіперболи, оксимурони. Розгляньмо докладніше ті, які визначають образність народної пісні. Як ви знаєте, образність народної пісні спирається на особливу форму. Ритміку народного вірша створює довжина рядка. У народній пісні рядки здебільшого рівноскладові. А, наприклад, у народній пісні «Ой, у полі Криниченька» у першому, другому, третьому та п'ятому рядках по 8 складів, а в четвертому рядку 10 складів. І послухаймо, як звучить ці рядки. «Воли ревуть, води не п'ють, бо в Крим доріженьку чують, бо в Крим доріженьку чують. Ой, Бог знає, та й Бог відає, де чумаченьки ночують». Своєрідний віршовий рядок у Коломийках – аж 14 складів. Ми з вами говорили також про те, що особливістю дум є нерівноскладовість рядка. У народних творах, у піснях, зокрема, думах, баладах, як правило, рядки об'єднані у строфи. Ну, це стосується народної пісні та балад. Строфи можуть об'єднувати від 2 до 4 рядків,
може бути 5. І ви зауважили, що деякі рядки повторюються рефреном. Наприклад, у колядках рефреном повторюються слова «Святий вечір». У щедрівках – «Щедрий вечір», «Добрий вечір», «Добрим людям на здоров'я». В аналізованій народній пісні «Ой, у полі криничника» рефреном повторюються другі рядки у кожній строфі. Зверніть увагу. «Ой, у полі криничника, з неї вода протікає, з неї вода протікає. Гей, там чумак сірі воли пасе та з криниці напуває. Воли ревуть, води не п'ють, бо в Крим доріженьку чують, бо в Крим доріженьку чують. Ой, Бог знає, та й Бог відає, де чумаченьки ночують». Є ще один художній прийом, який ґрунтується на повторі. Називається він анафора або єдиний початок. Полягає у повторенні перших слів або першого слова у рядку або у строфі. Наприклад, у згаданій пісні анафорою повторюється у непарних строфах слово «ой». Зверніть увагу. Художнім засобом, що часто використовується в народних піснях, є епітет. Ви безперечно пам'ятаєте, що епітет – це образне означення. Утім, зверніть увагу, що не кожне означення є епітетом. Наприклад, «сонячний день», «цікава книжка», «дотепний вислів» – це не епітети, хоча означення тут є. Власне, особливістю цих означень є те, що вони вжиті в прямому значенні. А художній засіб або троп ґрунтується на використанні слова у переносному значенні, як, наприклад, у цитованому вірші Ліни Костенко «Чорноокі вишні, золотий шлях, стомлений лелека». Варто пам'ятати, що в народних творах епітети часто ґрунтуються на прямому значенні слова, наприклад, «дощик дрібненький». Але образності вони набувають внаслідок того, що ніби приростають до означуваного іменника. Наприклад, «сиве зозуленька», «запашненьке зіллячко», «дрібний дощик», «ясне сонечко». Ці іменники у багатьох народних творах вживаються саме з такими означеннями. І такі означення в народній творчості називають постійними епітетами. Образності постійним епітетам надає часто інверсійний порядок. Тобто епітет поєднується із іншим художнім засобом – інверсією, який передбачає непрямий порядок слів. Тобто уживаються після означуваного слова. «Звізда ясна», «літа щасливії», «коник вороненький». Зверніть увагу, що часто прикметники, ужиті в значенні епітета, вжиті як епітети, вживаються зі зменшено пестливими суфіксами, що теж створює додатковий емоційний ефект. А тепер розгляньмо приклади епітетів із тих пісень, які внесені до програми зовнішнього незалежного оцінювання. У колядці «Нова радість стала» епітетами є «Нова радість», «Ясна звізда», «Владарю», «Небесний», «Небесний владарю» і «Літа щасливії». У «Думі про Марусю Богуславку», яка також передбачена програмою підготовки до іспиту, вже на початку бачимо епітети «Камінь біленький», «Темниця кам'яная», «Світ Божий», «Сонце праведне». Зверніть увагу на цікавий прийом, власне, «Чорне море». Це власна назва, але у контексті згаданого твору, якщо море чорне, а камінь біленький, створюється додаткова образність, і тому тут це означення «чорне» теж можна вважати епітетом. Русальна пісня «Заплету віночок» – тут епітети «чорні брови», «биструю воду». У народних піснях поширеним тропом є порівняння. Наприклад, у відомому вам творі із курсу «Українська література», а саме «Балада Бондарівна», є такі порівняння. «Там гуляла Бондарівна, як пишна я пава, між ними Бондарівна, як сива голубка». Один з основних тропів, ви це знаєте, це метафора. Термін «метафора» грецького походження означає перенесення. Художній образ у метафорах виникає внаслідок перенесення ознак, дій одного предмета на інший за подібністю або контрастом. Наприклад, вушко дитини – вушко голки. Водночас згадані метафори є загальномовними, в них стерта образність. Для того, щоб метафора набула статусу художнього засобу, вона має ґрунтуватися на несподіваних асоціаціях.
Народні твори. Народним творам властива глибинна метафоричність. Зверніть увагу на метафори із тих пісень, які передбачені програмою підготовки до іспиту. «Серце в'яне», «Стане світ тюрмою», «Становили собі ляхи дубової хати» або «Стало собі щебетати, господаря викликати». От, власне, викликати – це теж метафоричний вислів. Різновидом метафори, як ви знаєте, є метонімія від грецького переіменування. В основі метонімії лежить заміна одних назв іншими на ґрунті подібності їхніх значень. Розгляньмо приклад метонімії з народної пісні «Ой, морозе, морозенку». «Ой, морозе, морозенку, ти славний козаче, за тобою, морозенку, вся Україна плаче». Власне, плачуть мешканці України, а таке вживання є прикладом метонімії. У цьому прикладі метонімія «Вся Україна плаче» поєднана з гіперболою, тобто художнім перебільшенням. Гіперболізація – поширений художній прийом у уснопоетичних творах. Наведемо приклад з Народної думи. «А найменший піший піхотинець за кінними братами уганяє, за стримана хапає, по білому камінню, по сирому корінню, свої козацькі молодецькі ноги оббиває, кров'ю сліди заливає, піском рани засипає». Ось підкреслений вислів є, звичайно, гіперболізованим. Яскравий художній засіб, який надає неповторності, упізнаваності народній пісні – це паралелізм. В основі цього тропу лежить аналогія, уподібнення, спільність характерних дій та ознак. Власне, термін паралелізм означає рухатися поряд. Для того, щоб створити паралелізм, як правило, використовують складне речення, частини якого мають дзеркальну паралельну структуру. Зверніть увагу. «Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася». Якщо подивимось на розташування членів речення у цих двох частинках складного речення, побачимо, що вони дзеркальні. Обставина, означення, підмет, присудок. Так само бачимо у другій частинці. Обставина, означення, підмет, присудок. Ніби дзеркальна структура. Отже, це паралелізм. У піснях, опрацювання яких передбачено програмою зовнішнього незалежного оцінювання, знайшли чимало прикладів паралелізмів. Розгляньмо їх докладніше. Із козацької пісні «Ой, на горі та жінці жнуть». «Ой, на горі та жінці жнуть, а попід горою, попід зеленою козаки йдуть». Паралельне зображення двох явищ або явищ із різних сфер життя. У пісні «Ой, морозе, морозенку», «То не грім степу грохоче, то не хмара світ закрила, то татар велика сила козаченька обступила». Ну і в пісні історичній «Чи не той то хміль, чи не той то хміль, що коло тичин в'ється, ой той то хмельницький, що з ляхами б'ється». У народних піснях широко використовують риторичні фігури, а саме риторичні звертання, запитання, оклики. Наведемо приклади риторичного звертання з пісні «Ой, морозе, морозенку». «Вся ти єси, Україна, славою покрита, тяжким горем та сльозами та кров'ю полита». Уживаними в народних піснях є художні засоби, що ґрунтуються на властивостях звуків, алітерації, йдеться про приголосні звуки, асонансів, голосні звуки, та звуконаслідуваннях. Ви пам'ятаєте, що алітерацію називають такий художній засіб, який ґрунтується на повторі певних приголосних. Скажімо, приголосного «р» з метою створення гуркоту, нагнітання, відчуття катастрофи тощо. А ось приклад алітерації із жниварської народної пісні. «До межі, женчики, до межі, бо мої пиріжечки у діжі». Ви звернули увагу, що тут повторюється приголосний «ж», який створює характерний свист, шум, який нагадує скошування збіжжя, колосся. Наприклад, асонансу, тобто повтору певних голосних, натрапили у козацькій пісні «Ой, на горі та жінці жнуть». «Ой, на горі та жінці жнуть, а попід горою, попід зеленою козаки йдуть». Ви звернули увагу, що в цьому прикладі повторюється голосний «о», так само, як у Шевченка, і створює враження привілля, безмежжя українського степу, яким козаки вирушають у похід. До художніх засобів, в основі яких лежить використання звуків, належить і звуконаслідування. Наприклад, натрапили на звуконаслідування у пісні «Ой, у полі криниченька», «Ой, прилетіла сива зозуленька, та все ку-ку, та все ку-ку». «Ой, подай чумачі, та подай голубу, та хоч праву руку».
А тепер для прикладу проаналізуємо образність одного уснопоетичного твору – балади «Ой, летіла стріла». Ви пам'ятаєте, що в основі образності цієї балади лежить прийом метаморфози, перевтілення, матір, сестра та кохана дівчина перевтілюються у зозуль, які прилітають на могилу козака. А також трикратний повтор, як у казках, бо тричі вони прилітають, втрьох вони прилітають по черзі. Окрім таких прийомів, використано ще художні засоби, а саме постійні епітети. Вони підкреслені, зверніть увагу, синього моря, зозульки рябенькі, матінка рідна. Цікаво використана в цій баладі анафора. У трьох частинах балади анафорично повторюються три різні слова початкові. Отже, у першій частині балади це слова «ой», зверніть увагу. В другій частині балади це слова «то». І у прикінцевій частині балади це слова «поки». У баладі також натрапили на гіперболу, де матінка плаче, там Дунай розлився. І є метафора «слізок криниця». Зверніть увагу, що майстерно використано у народній баладі зменшено пестливі суфікси. Це і матінка, і миленька, і серденько, і сухенька тощо. Ви переконалися, що художня творчість, уснопоетична творчість або фольклор надзвичайно вражають розмаїттям художніх засобів. Повторімо стисло відомості про образність уснопоетичних творів. Для уснопоетичних творів характерна своєрідна образність. Зокрема, часто використовують такі художні засоби, як анафора або єдинопочаток, заплету віночок, заплету шовковий, рефрени, повтори, наприклад, у Щедрівках слова «щедрий вечір», «добрий вечір», «добрим людям на здоров'я». Часто вживаним у уснопоетичних творах є художній засіб епітет. Зокрема, постійні епітети – це образні означення – сива зозулька, запашненьке зіллячко, дрібний дощик. Інверсія, тобто непрямий порядок слів – звізда – ясна, літа – щасливіє. Вживаними є порівняння – там гуляла бондарівна, як пишна пава. Народним творам притаманна глибока метафоричність – метафора, тобто перенесення – серце в'яне, стане світ тюрмою. Інший засіб створення переносного значення є метонімія, і їх теж часто використовують у художніх творах уснопоетичних, фольклорних, а саме «Ой, морозе, морозенко, ти славний козаче, за тобою, морозенко, вся країна плаче». Про гіперболу слід пам'ятати, що це художнє перебільшення. Де матінка плаче, там Дунай розлився. Самобутності народній пісні надає паралелізм, тобто паралельне зображення явищ із різних сфер життя, показ одних явищ на тлі інших, наприклад, «Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася». Вживаними в народних творах є риторичні фігури, риторичні звертання, запитання, оклики. «Вся ти єси, Україно, славою покрита». Народні твори багаті на алітерації, асонанси, звуконаслідування. Алітерації – повтор певних приголосних. До межі, женчики, до межі. Асонанси – повтор певних голосних. Ой, на горі та жінці жнуть, а попід горою, попід зеленою козаки йдуть. І звуконаслідування – відтворення звуків природи. Ой, прилетіла сива зозулька та все ку-ку та ку-ку. Ми вже говорили про те, що готуючись до іспиту, потрібно обов'язково перечитувати тексти народних творів. А якщо це пісня, то важливо прослухати її. І коли працюєте з текстом, обов'язково позначайте ті художні засоби, які використовуються саме в тому конкретному творі. І тоді завдання з літератури вам будуть здаватися легкими і будуть вам до снаги. Успіхів вам!